21 серія. Ох, чорт! Ой, о, садку, садку вишневі! Та й покохав я дівчиноньку! Ой, о, садку, садку вишневі! Згадав я очі ті чорненькі! Ох, чорт! Так. Добрий вечір, бос. Я зварив тобі таку добру каву, втому як рукою зніме. Немає у мене вже ніякої втоми. Ти ще й каву варити вмієш? Ти мене недооцінюєш. Я все, що хочеш, можу. І на торгівлі знаюсь. Так добре вмію керувати. От як? Тобто я хочу сказати, на каві знаюсь. На якій це? Я про кав'ярні. Ну ти ж вигнав Реджепа. От я й думаю, там потрібен добрий керівник. Я на цьому знаюсь. І як не подвоє прибутків, я буду не я. Ти мені тут потрібен. Нехай. Я і тут можу керувати. Прийде пані Сібель. Он як? А ти думав, а що тобі дивно? Я й не знаю. Вона просто сказала, умру, а сюди більше не вернуся. Он як? Жінки, вони такі, базікають безупину. Прийшла, благала мене, каже, змилуйся. У неї сестра вчиться, то я й пожалів. Я кажу, можеш собі працювати. І правильно. Добре діло. А що я робитиму? А що ти хочеш? Ну, якщо твоя ласка, то я хочу чимось керувати. Якби на сватані сказати, що я на побігеньках, це одне. А от що я керую кав'ярнею, це інше. Щезни, хутко. Мав трішки гарного настрою, то він і його зіпсував. Іди, мий машину, чи що. Свататися він піде. Як тут тихо, правда, і мене? Дуже тихо. Можна і відпочити. Тобі не зрозуміти. Добре там, де гамірно. Хай би всі прийшли, стало б весело. Які там веселощі? У нас щодень то нові пригоди. А я от не жаліюся. Поки не було у нас, і Брумудьга тут була. Боже, Боже. Добрий день, Ебру Шенверді? Вона тут? Що це? Звідки? Зі Стамбула. Я решту принесу. Сину, поясни на мені, що це за пропуски школи в обід? Мамо, їй-богу, я тобі не брехатиму. Оце правильно. Роби, що хочеш, але тільки кажи мені правду, сину. Я так і роблю. Вранці ми були на уроках, а з обіду прогуляли. Сину, скажи, вам що, вихідних мало? Та ви ж разом навчаєтеся. Нудно стало. І вейше таке вперше. То ти ще й дівчину підмовив? Ні, вона сама схотіла. Ох ти ж бешкетник. Ти що, дівко, негарно це? Що негарно? Може, щось пролилося чи розбилося? Та тут повно одягу. Та ще все таке гарне. Ану, припини. Біжи її поклич. Що ти хочеш сказати? Мамо, Реджеп прийде свататися. Що? Куди він прийде? Та Кендал просто скаженіє. Не смійте! Мамо, але ми вже не можемо терпіти. Мій брат ходив учора в дім Фірата. Знову затіяв бійку з Реджепом. Тху! Та що ж це таке?
І якби там не було Фірата, хто знає, що могло статись? Мамо! Люба матусю, я покохала його. Благаю тебе, поможи нам. Як хоч трохи любиш мене. Якщо бажаєш мені щастя. Ну що ти таке кажеш? Хіба ж я не хочу, щоб ти стала справжньою щасливою нареченою, га? Добре, мамо, то поможи мені. Ах, Мелека, ах, не треба було критися. Було б спершу мені все розказати. А тепер що вже вдієш? Мамо, якщо брат щось зробить із Реджепом, знай, я не зможу жити. Як у вас багато одягу? Хіба у валізі не стільки ж було? Взагалі це тільки частина, не все. Частина? А отже ж вам пощастило. Якби зібрати мій одяг і одяг імені, і ще й додати речі Малек, стільки не набрати. А ще життя наше минає поміж чотирьох стін. Така собі в'язниця. Аллаху дяка, ви приїхали і розбавили наше сіре життя. Я правду кажу. От тільки для нас нічого не змінилося. Там хоч якийсь рух. Думаєш, це і є життя? Не знаю, що й сказати тобі. Я поїхала від матері, щоб утекти від злиднів. Вимрівала собі щось таке, а воно насправді не все так. Та ти на мене не зважай. А це що? Справді дуже гарно. От добре вам, є що вдягти? Взагалі це все старі речі, просто все вкупі. Глянь, оце я вдягала на новорічну вечірку. Яка ж вона гарна. Я візьму тебе з собою кудись, зможеш її туди вдягнути. На, доню. Дякую, тітко Іміне. Я піду розберу це. Он як вона радіє. А це ж просто ганчір'я. Що то молодість? Кажеш, ганчір'я дорогенька. А це ж дизайнерські речі. Це як, дівко? Та ти взагалі нічого не знаєш. Ну, це значить мода, модні речі. Нащо мені та мода? Бабусю, я сам. Хай би глянули ваші дядьки на вас та посоромились. Молодці ви мої, любі, дорогенькі мої. Ох, внучки. А це що? Комбінезон. Що тут у вас за базарна площа? Зі Стамбула наші речі прибули. От я й розбираю. Їй Богу, тут до вечора не розібрати. Це дядько Мурат накупив своїм донькам, а прислуга все випрала, випрасувала і прислала. Озлем, я голодний. А мені що? Матері своїй кажи. Слухай, Озлем, ти справді... Що то таке? Нічого. Добрий день. О, наші речі прибули. Це так чудово, мамо. От і дочекалися, дівчата. Дочко, що лікар сказав? Нічого такого. Він тільки сказав... Мамо, глянь, я навіть за формою своєю скучила. Добре, завтра її одягнете. Тобто як це? Завтра на навчання. Ти що, серйозно?
Ви в мою школу не приходьте. Нам тебе спершу питати, у яку школу йти? Я й кажу, бо ти не питаєш. Барала, не сором таке казати? Прошу тебе, стеж за тим, що кажеш. Роблю, що хочу, тебе не спитав. Барале, йди до себе. Там пообідаєш. Різгяре, ходімо, любий, на гору. Дівчата, беріть коробки і теж за мною. Якщо треба відплатити, тоді беріть, пане. Сестрице, чого ти така зажурена? Нічого. Сідай. Ти мені зовсім не подобаєшся. Чому ти більше не всміхаєшся? Чому всміхатися ще? Грошей нема. Є чим журитися. Я макарони мала зварити, та й засиділась. Піду на кухню. У нас і раніше не було грошей, але ж ти не була така. З тобою щось не так. Ми переїхали у цей дім, ти влаштувалась на фабрику і замість радіти. Сама не своя. І я засмучуюсь. Нема чого смутитись. Як твої справи? Як в школі? Що нового? У школі? Ні, все добре, як завжди. Оце і все? Раніше ти завжди щось розказувала. Та що розказувати? Уроки, як уроки. Пройшли і все. Дівчата, не думайте, що я вас не розумію. Знаю, вчитися з Баралом в одній школі буде дуже важко. Але у нас без вихід. Та він же козел. Ада, припини це. Хай там як, але будьте виховані. Ада, не опускайся до його рівня, прошу. Помагай, Бі. Дякую. Я вам плічка принесла. Дякую, Мозлем. Має, повіся це. О, яка гарна сукня, краса. Подобається? Та не те слово. Вона неймовірна. То візьми, хай тобі буде. Ні, ти не зрозумій неправильно. Серйозно? Угу. Таке неправильно. Я непрохана візьму. Носи на здоров'я. Ебру, дякую. Я хотіла тобі дещо сказати. Вийдемо. Чудово. Нарешті прибули речі. Вони ще й в школу зібралися. Барал і так не хотів туди ходити, а тепер хто знає, як воно буде. Мені це набридло. Набридло. Нарін, набридло чи ні, а що бідолахам робити? Бідолахам? І чого це вони такі бідні? Вони не виховані, порозкладали речі по двору, наче вихваляються. Вони ще молоді, Люба. Нехай трохи розважиться після всього пережитого. А вже ж напереживались.
А про наші з сином переживання ніхто не думає? Ну що ти, Нарін? Та це ж я не про тебе говорю, Еміне. Щоб не пом'ялися. Бачу, ти розсердилася на Барала. Я не могла стриматись. Ти ж бачила, він постійно нападає на дівчат. Я стараюся його зрозуміти, але ж моє терпіння не безмежне. Ні, я нічого проти тебе не кажу. А Нарін, як мати, могла б якось втрутитись, та ж ні, стоїть і мовчить. Хоче вона в це вірити чи ні, але наші діти рідня. Я оце і збиралася тобі сказати. Ти дечого не знаєш. І що ж це, Озлем, розказуй. Мені ще жити тут, і я не хочу, щоб були якісь таємниці від мене. Барал непоганий хлопець. Ти це хотіла сказати? Аду він знайшов. І Фірату подзвонив. Вони разом відвезли її в лікарню. Ти це серйозно? Так, я точно знаю. Я хочу сказати, що Барал не такий безсовісний. Це мати його таким зробила, тільки це між нами. Зрозуміло. Дякую, Озлем. Добре, що сказала. Ну, добре, я вже піду. І сукню свою візьму. Ебру, дуже дякую. Носи з задоволенням. Ну, досить тобі вже дутися, от їй-богу. Еміне, ти ж сама знаєш, що то я. Усе буде добре. Аллах Всевишній. Правда, все буде так, як має бути. Тільки на мене не гнівайтеся. Але ж Ебру пережила не менше за тебе. Ебру, кажеш? Прекрасно, Мелек. Ви всі її чогось жалієте, а мене покиньте саму. Ну що ти, Нарін? Хіба ж ми тебе кинемо? Вже покинули. Я довго терпіла. Брат кричав, щоб їхала, мати казала, лишайся, і от що тепер? Вибач мені, Нарін, але знаєш, тут і твій дім, і Ебру. Ясно, Мелек. То я поїду, а ви живіть тут щасливо зі своєю дорогенькою Ебру. Бійся Бога, хіба ж я так сказала? А як же? Наша Ебру неймовірна. Яка ж вона мила і щедра жінка. Ще й така добра. Глянь на цю сукню. Просто так подарувала. Цить, Ослем, цить! Що таке? Чому? Тобі зовсім не соромно? Ти жінка поважного чоловіка. Позбирала якийсь старий мотлох, та ще й цим вихваляєшся? Це подарунок. Вона сама дала. Тобі цього не зрозуміти. Тільки брати вмієш. Озлем, язик у тебе дуже довгий, та я знаю, як його відірвати. Ану ж, відірви. Я тебе... Нарін! Нарін! А чека! Гріх це. Озлем, помовч. Не мовчатиму! Що таке? Усі на мене нападаються. Нарін, я й досі ні разу не сказала, що ти старша від мене, але все. Сама кажеш, я жінка поважного чоловіка, а ти тут хто? Чиясь тітка? Хай знає своє місце. Озлем. Нащо ти так? Нащо? Все я правильно зробила. Все правильно. Айше, можеш говорити голосніше? Я не чую. Кажу, твоя мама щось сказала про мене? Каже, відьма ти. І щоб я не знався з тобою. Ай, Барале, кажи правду.
Айше? Іди, обід уже готовий. Розумієш, Кадіфе, твоє від 34 по 45. Кадіфе? Айше, що таке? Сестра прийшла? Так. Добре, побачимось. Бувай. Бру. Вітаю, Сірате. У мене питання. Це Барал Аду? Знайшов. Так, це він. Потім сказав мені. А далі ти знаєш. Отже, він знає, що з нею сталося, так? Так, знає. Чого ж ти мені не сказав? Як мені тепер захистити її? Барал нікому не скаже, не хвилюйся. Не хвилюватись? Він же нас усіх ненавидить. І чути не хоче, що дівчата підуть до його школи. Він слово дав. Барал не з тих, що слово ламають. Я зовсім не думаю, що він такий. Ти не дивись, що він весь час скандалом. Він хороший хлопець. Він же Муратів син. Я вже сумніваюся, хто його справжній батько. Баралу можна довіряти. Якби він не мав совісті, то не дав би... не дав би кроваді. Це Барал дав їй кров? Так. Це Барал. Вони рідня, Ібру. І тепер до віку захищатимуть одне одного. Мамо, ми повинні з ними їсти. Так, Ада, пора вже до цього звикнути. Там такі чудові запахи. Побачиш їжу і одразу все забудеш. Бачу, після моїх страв усе здається дуже смачним. Я б краще твої їла, аби їх не бачити. Вони такі несмачні? Ой, мамо, я ж не про це. Якби хоч того психа Кендала з його хлопцем не було, бо й апетит пропадає. Ада, прошу, особливо з Баралом припини сваритись. Хай навіть він скаже щось погано. Ти змовчиш. Обіцяєш? Добре. Ходімо. Добрий вечір. Ебру, де це Різьгар? Він так солодко спить, що я не зважилась будити. Ну, то сідайте. Слава Богу, Вади сильний організм. Так швидко видужала. Ага. А от наш сусід після апендициту через тиждень був на ногах. Мати його добре гляділа. Хто насправді здоровий, швидко видужує. Мамо, ми за столом. Припиніть ці розмови. Ну, починаємо. Мелек, а де Озлем? Біжи, поклич її. Тут, мамо.
так дивитися на мене. Значить, я правильно вдяглася. Ну що, мила Ебру, мені пасує? Тобі пасує навіть більше, ніж мені. Це її сукня? Уже моя. Бачиш, Ебру подарувала мені її. Негайно зніми це. Чого? Мені не личить? Чорт, безсоромна. Ти голодна чи злидарюєш? Вдягаєш недоноски? Вона ж не стара. Новенька. Трясся твої матері, щоб тебе! Кажу, зніми це! Не треба, порвеш! Порву, так? Отак! Мамо! Отак! Де? Чорт! Усіх повбиваю! Не лізьте! І лице своє вимий, бо як мавпа! Приїхала і роздає тут своє драття! Чорт, та вам їсти не дай, ви з голоду поздихаєте! Це ти мені кажеш? А кому ж іще? Вдягати старі речі на моїх близьких – це мене принижувати! Ти що, здурів? Слухай, світська левице, не місце до тебе пристосовується, а ти до місця. І я не дозволю ламати порядки в цього дому! Ти справді навіжений! Це ти мені сказала? Кендале! Кендале! Кендал! Дядьку не треба! Ходімо, синку, поїмо десь, бо з цим жіноцтвом спокою нам не бачити. Казала ж, не треба туди йти. Тільки зберемося разом, щось не так. Вони усі ненормальні. Не узагальнюй. Окрім кількох осіб, усі нормальні. Мамо, невже ніхто не спинить його? Ти знаєш, що він зробив з Мелек? А тепер узлем. А що він нам зробив? Йому пряма дорога у психушку. Але й це не поможе. Лікарі там таких б'ють. Ну все, досить. Треба ж поїсти. Ще й на очах вибру таке. Це так неприємно. Це ще нічого проти того, що він зі мною вчинив. Мелек, він тебе з Реджепом спіймав. А я що зробила? Раз на 100 років гарно вдягнулася. Озлем, ти сама винна. Чим ти думала, коли вдягала ту сукню? А що було робити, скажи? Берегти її на згадку? Це ж сукня, її треба вдягати. А тепер мусиш терпіти це. Та годі вже, годі. Кендал сердитий, як чорт на Ебру. Але ж їй він нічого не може сказати. От я і крайня тепер. Може і так. Але й ти дуже уперта. Розізлила Кендала на Рін. А вона і так стільки днів ходить, як у воду опущена. Як маєте що сказати, кажіть мені в очі, а не поза очі. Нарін, ми не про тебе говорили, а про те, що Кендал накоїв. Я і так усе почула. Сідайте. Неси вже нам рахунок. Слухаюсь. Та світська левиця все робить навмисне. Знає, що мене нервує, і навмисно це робить. Не знаю, дядько. Хіба вона може навмисне створювати стільки проблем? Може, синку, може. Ти погано знаєш жінок. Їх розум здатен лише на підлі хитрощі. І від них не сховайся.
припхались і сидять тут. Якби ми їм не допомагали і не панькалися з ними, уже давно б звідси поїхали. І кожен, хто їм допомагає, вважає мене ворогом. Он, Фірат, він може вже приходити в наш дім? Ну все. Досить нервуватися, ходімо додому. Спати хочеться. Прошу, пане, бажайте ще чогось? Дякую, шерифе. Твій шашлик і солодощі з сиром надзвичайні. Дякую. На здоров'я, пане. Отак. Ніхто, крім тебе, ніхто не може протистояти Кендалові. І я це щиро не вигадую. То один раз, що, Реджепе? Це ж Кендал. Я ж досі не міг йому завадити. Хто ж може йому протистояти? Слухай, дядьку, я багато думав, і так далі не можна. Я піду і посватаю Малек. Є речі, які можна владнати зразу, а є речі, які ні. Зачекай, послухай мене, зараз не час. Ой, бабусине сонечко, прийшло солоденький ти мій. Різгер захотів сьогодні спати з вами, я не відмовляю. Елах, благослови тебе, дочка, я так рада. Різгерчику, слухайся, бабуся, добре? Добре, матусю. Добра ніч, пані Кадрія. І тобі, дочка. Розказати тобі казочку? Розкажи. Ну, тоді слухай. От колись то таке було, було та, може, й загуло. А падишахів вже чимало розвелось. Може, в пилині, а може, в казані на дні. Я смішне щось сказала, га? Ах, ти мій онучок. Вибач, я зовсім не хотіла тебе будити. Що ти тут робиш? Чого тобі? Просто хотіла подякувати за те, що ти врятував Аду. Ти звідки знаєш? Я коли була в лікарні, хотіла дізнатися, хто дав їй кров. В документах стояло твоє ім'я. Так би зробив кожен. А так би я й пальцем не кивнув для твоєї доці. Як би погано ти до мене не ставився, я знаю, в душі ти добрий, Барале. Нічого ти не знаєш. Ти ж не знаєш мене. То дозволь пізнати тебе. Не треба. Не наближайся до мене. Слухай, ми живемо в однім домі. Може, даси нам шанс і сам нас роздивишся. Я, як і ти, була одна в сім'ї. Все життя мріяла про брата чи сестру. А вам пощастило, вас четверо. Пізнаєш мою задою, повір, полюбиш їх. Знати її не хочу. У ваших жилах одна кров. І прошу, повір мені, я не віддаляю тебе від власних дітей. Вважаю тебе своєю дитиною. Що тобі треба в кімнаті мого сина? Що ти тут верзеш? Мамо? Ми просто розмовляли. Про що розмовляли? Чого від тебе хочеться жінка? Мамо, заспокойся. Ми про школу говорили. Ви щось від мене приховуєте? Що нам приховувати? Словом, я вдячна тобі за все. Добраніч.
сину, за що ця жінка тобі дякує. Барале, якщо ти від мене щось приховуєш, я тобі цього не пробачу. Мамо, чого ти нервуєшся? Дівчата завтра йдуть у школу. Вона просила, щоб ми не сварились. Сину, хіба я не просила оминати їх? Ну, прийшла вона. Мені що, бити її? Хіба я про це, сину? Не розмовляй. Оминай їх, не зважай на них, прошу. Добре, мамо, добре. Заспокойся вже. Барале, любий мій синку, я без тебе помру. Хай Аллах милує, мамо, що ти кажеш? Ти завжди житимеш і будеш зі мною. Я завжди даруватиму тобі радість. Дай Аллах, синку мій, дай Аллах. Ну все, лягай уже. Добраніч, лягай. Пора вже, відпочивай. Добраніч. У ваших жилах одна кров. І прошу, повір мені, я не віддаляю тебе від своїх власних дітей. Вважаю тебе своєю дитиною. Добрий ранок. Добрий ранок. Оце так, мій онучок. Як же тобі це личить? Дасть Аллах, я й нареченим тебе побачу. Онучку мій. Почався спики психопата. Чудово. Ебру, сьогодні перший день у школі. Можна я відведу Рюзгара? Немає потреби, ми самі. Дівчата хотіли його відвести, а завтра вже ви, добре? Ну, нехай. Дівчата, пам'ятаєте, що я казала? Мамо, що шукаєте? Де мій гаманець? На полиці був. Он де він. Дам онукам кишенькових. Вона б усе віддала своїм онукам. Аллах вас благословить, дівчатка. А це що? Ада. Не варто було. У них є гроші, пані Кадрія. Я не можу дати гроші своїм онукам? Та й звичай тут такий. У перший день школи діти цілують руки старшим.
Хай Аллах тебе благословить, красуне моя. А це моєму внучкові. Ой, бабуся, обожнює тебе. Ох, любий мій хлопчик. Я тобі розказую тому все, чого навчилась. Це дитя зовсім інше. Хай Аллах милує. Юзгяре, брате. Хай Аллах милує. Я завжди про це мріяла. Щоб у моїх дітей була родина. Щоб вони ніколи не лишалися самі. Дуже вдячна вам, пані Кудрія. Доброго ранку, Барала. Гарного дня. Тепер Баралу голову морочить. Чіпляється до хлопця, наче це нормально. Та ну, їм що й не вітатися. А то ж, чого їй треба від мого сина, скажи? Ввечері припхалася до нього в кімнату. Мабуть, пішла дякувати. Вона ввічлива жінка. Словом, я дякую тобі за все. За що їй дякувати моєму синові? А я тобі скажу, Ебру врешті-решт його серце розтопить, побачиш. А може, і вже розтопила. Озлим, що ти хочеш сказати? Нікому не кажи, але це Барал Аду врятував. Тобто як це? Оце вже сина питай. А ти не можеш без скандалів. Нащо ти таке вигадуєш? Я чула, як мама з Баралом говорили. Він знайшов і врятував Аду. От побачиш, після чоловіка і брата вона ще й сина прогавить. Що тут тоді буде? Барале, іди не сюди. Що, мама? Ти збрехав, дивлячись мені прямо у очі? Мамо, тихо, бо зараз усі зглядатимуться. Ану, в дім, зараз усе мені розкажеш. Чого та жінка була в твоїй кімнаті, га? Мамо, я ж тобі казав. Бачиш? Ти знову брешеш мені в очі. Скажи, як ти можеш так зі мною, Барале? Та про що ти, мамо? Хіба я не казала тобі не наближатись до тієї жінки і її дітей? Ти її доньку врятував? Я промовчав, щоб ти не засмутилась. Вона ж зомліла. Як ти можеш мені брехати, сину? Барале, що ти зробив? Кров здав. Той слід на руці. Ти ж тій дівці кров дав, так? Дав, мамо, дав. А що мав? Кинути вмирати? Що ж ти за людина? Я чула, що ти йому сказала. Сварила, що врятував мою доньку. Дайте спокій моєму синові. І ти, і твої дівки. Не можу повірити. Як може мати так говорити? Особливо ти. Я знаю, що ти багато років не можеш завагітніти. Мамо, біжіть. Ебрузна Рін свариться через Барала. Мамо! Я зараз, синку, зараз.
Та що ти кажеш? Ти все чула. І тут нема чого критися. Ти не мала дітей, багато років лікувалася. Звідки ти це знаєш? Лікар сказав. Який це лікар? Пан Мехмет у лікарні. Та хіба це важливо? Важлива твоя поведінка. І все, що ти кажеш, баралу, незважаючи на правду. На яку це правду?